Одеса – третє місто після Києва та Вінниці, у якому був проведений тренінг щодо співпраці з представниками ЗМІ та підготовки прес-офіцерів підрозділів. Це тренінг, який організований ОБСЄ, Міністерством оборони і Міністерством інформаційної політики для керівників військових з тим, щоб ознайомити з ними, як по наказах зараз мають працювати з журналістами військові, які є нові системи співпраці з журналістами, як, наприклад, embedded journalism, які є законодавчі обмеження чи законодавчі зобов'язання відносно журналістів, який є досвід роботи в зонах бойових дій журналістів-міжнародників, які працювали до цього не тільки в Україні, а й на інших конфліктах. Ну і нові програми, які ми ввели, адаптувавши натівські програми роботи з журналістами. Аналогічні тренінги проводяться і в зоні АТО, адже саме там робота і цивільних, і військових журналістів має бути виваженою та такою, що унеможливлює надання інформації, яка не підлягає оприлюдненню і становить державну таємницю. Перед учасниками заходу виступили медіа-юрист Олександр Бурмагін, тележурналіст, телевізійний продюсер Reuters в Україні Сергій Каразі, представник Центру стратегічних комунікацій НАТО Рига-Латвія Альфредо Крокко, начальник управління комунікації і преси Міністерства оборони України Оксана Гаврилюк, координатор проєктів ОБСЄ в Україні Марина Баскуровайна. Окрім методичних рекомендацій та відповідей на запитання, представники командування бригад отримали посібники, котрі містять довідкову інформацію стосовно роботи зі ЗМІ. ОБСЄ ще за нашими рекомендаціями надрукували такий коротенький посібник, який вони зможуть роздати там кожному десятому своєму підлеглому, для того, щоб вони розуміли, могли прочитати це там короткий посібник, як спілкуватися з журналістами в цій ситуації, що можна показувати, чого, що є державною таємницею. І полезні контакти, куди треба телефонувати в випадку, якщо є питання. На рівні бригади у військах має обов'язково бути наявною посада прес-офіцера, переконана заступник міністра інформаційної політики України. Нам дуже заважає те, що цей процес йде так повільно, тому що, наприклад, особливо в зоні бойових дій, коли приїжджають постійно іноземні журналісти, чи просто навіть українські журналісти, саме відсутність призначеного прес-офіцера призводить до якихось непонять, непорозумінь і конфліктів. Тому ми дуже наполягаємо, щоб якнайскоріше були визначені, навіть якщо немає призначеної посади, щоб хоча б були визначені ті люди, які можуть постійно при необхідності виходити до преси, спілкуватися з пресою, відповідати на їх питання. За словами Тетяни Попової, такі тренінги стануть систематичними. Зараз прописується така постійна програма тренування в інформаційній сфері наших військових. Якщо ви знаєте, можливо, що підписано співробітництво по стратегічним комунікаціям з НАТО, і в тому числі наш радник, який відповідає за цей напрямок, там розробляється програма тренування прес-офіцерів, всіх, хто може бути дотичний до цих напрямків. Володимир Нор вже втретє бере участь у подібних заходах, усвідомлюючи ризики приховування інформації, розуміючи їхню значущість для нейтралізації ворожої пропаганди та формування позитивного іміджу українських Збройних сил. Відсутність інформації спонукає до того, що людина починає його шукати, скажімо, як теж казалося сьогодні, в альтернативних джерелах. Ну і якщо не ми запропонуємо інформацію, цю інформацію запропонує протилежна сторона. Ми, скажімо, обговорюємо питання щодо співпраці з засобами масової інформації, скажімо, як це система налагоджується, ну і, скажімо так, використовується в своїй службовій діяльності. Інформація – це зброя, якою треба вчитися правильно користуватися. Виважене, продумане слово здатне наблизити нашу перемогу та сприяти встановленню миру і стабільності. Пам'ятаємо про це.